9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Україна сьогодні вшановує пам'ять жертв геноциду кримсько-татарського народу. 18 травня 1944-го почалася депортація. Жінок, дітей, людей літнього віку загнали до товарних вагонів і відправили за тисячі кілометрів від Криму. За офіційними даними, понад 190 тисяч людей вимушено покинули свої домівки, а за переписом національного руху кримських татар – 423 тисячі. Під час виселення і за роки вигнання загинула майже половина кримців. У 2015 році Верховна Рада України визнала депортацію геноцидом кримсько-татарського народу. На Донбасі поранений український військовий, у нього поцілив ворожий снайпер. Стан здоров'я бійця задовільний. Противники далі ігнорують домовленості про припинення вогню. Напередодні бойовики 9 разів атакували українські укріплення із гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. На ворожі обстріли наші армійці відкривали вогонь у відповідь з передової. Репортаж Руслана Сміщука. Терикони на горизонті, побиті осколками габіони, на землі свіжі вирви. Це передові позиції під Красногорівкою, по той бік уже околиці Донецька. За останній тиждень ситуація стала набагато гострішою. Противник застосовує ствольні артилерійські системи типу МТ-12 «Рапіра». Атакувати бойовики намагаються в темну пору доби, щоб приховати обстріли від міжнародних спостерігачів. І хоча тут точаться позиційні бойові дії, іноді ворожі розвідники все ж таки намагаються підходити в притул до армійських окопів. Пару раз, що намагалися лісосмугою пробратися в наші позиції, перевірити, як ми вночі ведемо себе. Ну, ми їх обнаружили. А ще на цих позиціях живе незвичний вояк. Чотири лапи, хвіст і сумний погляд. Пес, схожий на ведмедя, тож і прізвисько відповідне. Мишко. Нога перенес, не відчуває розбите повністю. Контужений бідола. Мішань, хороший мій. Саме через свій бойовий досвід, поранення і пережиті обстріли собака набув важливих навичок. Якимось чином він передбачає ворожі атаки і попереджає вояків. 15 хвилин до обстрілу мішання вже оповіщає. Вогненосне. Стрілкове, будь-любое, коротше. Що не відбувається, мішання вже возле бліндажа, бліндаж. Молодую теж самочку навчив кімі. Теж реакція та сама. Чуття хороше. Тож кудлатого з кожною ротацією передають як незамінний оберіг. З Донецької області Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Новини. Телеканал «Інтер». В Україні за минулу добу понад 4 тисячі нових ковідних інфікувань. Шпиталізували 1000 хворих, вилікувалися понад 17 тисяч, померли 285 людей. Найвища статистика заражень на Донеччині, Рівненщині і в Києві. На сьогодні однією дозою протиковідної вакцини щепили майже 950 тисяч українців, двома – 27 тисяч. І якщо зараз інфікувань порівняно небагато, то перебіг хвороби став тяжчим. Про це кажуть медики у ковідних відділеннях. За словами лікарів, британський штам поводиться інакше, і навіть після повного одужання небезпека зберігається. У черкаській лікарні, де щодня ведуть боротьбу із цим мутованим коронавірусом, побували мої колеги. Ми не тримуємо очі, не тримуємо носа, не знімаємо ніякому разі свого респіратора, щиток і так далі. Рукавички також ви не знімаєте. Добре? Ось таким напутнім словом уже понад рік медсестри обласної лікарні проводжають кожну бригаду медиків, які йдуть до ковідного відділення. Вони стійко витримали 3 потужні хвилі епідемії. Нині Черкащина, побувши лише 2 дні в жовтій зоні, знову помаранчева. Постійно треба буде пацієнта знаходитися. Ну, кожну годину перемірюємо всіх, а то й частіше. Зараз людей трошки менше, тому трошки нам легше. Наразі у відділенні 30 пацієнтів із тяжким перебігом хвороби. Кожному успіху в боротьбі з недугою медики радіють, немов власному. О, супер, Олександр Іванович. 99-98, навіть будемо зменшувати вам потоки кисню. 44-річна Вікторія в ковідному відділенні вже 2 місяці. Її привезли сюди із двосторонньою пневмонією, майже непритомною. Більшість часу вона провела на апараті ШВЛ. Буквально 4 дні тому, да, Віточка, 4 чи 5 днів тому ми її забрали вже до нас у відділення. Вона зараз реабілітується після ковіду. Вони таку роботу роблять, вони рятують людей, вони дійсно рятують людей.
Я дуже вдячна їм. За кожного пацієнта медики борються до останнього. Проте висока смертність під час останньої хвилі вражає навіть досвідчених лікарів. Від початку року відділення втратило уже 30 людей. Пульмонолог Лариса Дудник показує знімок легень із двосторонньою пневмонією. Вона не така, як звичайна. Не така, як звичайна? Зовсім. Вона інтерстиційна. Це запалення проміжної тканини легень. Запалення інтерстиції. Такі ознаки має новий британський штам, який нині накрив Україну. Він значно агресивніший і за симптомами відрізняється від уже звичного. Вже наші пацієнти не втрачають смак, вони не втрачають нюх. У них відразу розвивається дихальна недостатність. Перебіг тяжчий, дихальна недостатність більш виражена і має місце розвиток ускладнень. Навіть після виписування і начебто повного одужання лікарі радять пацієнтам обов'язково пройти обстеження і курс реабілітації. Та й розслаблятися зарано. Медики вже чекають індійського штаму, який може спровокувати нову хвилю захворюваності. Галина Якушко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер. Черкаси. Туреччина взяла епідемію коронавірусу під контроль, однак суворі карантинні обмеження, зокрема комендантську годину, не скасовуватиме щонайменше до 1 червня. Про це заявив президент країни Реджеп Ердоган. Туреччина на п'ятому місці у світі за загальними показниками зараження. Ось за минулу добу найбільше людей інфікувалося в Індії, Бразилії і Аргентині. Україна в загальносвітовому списку на 28-му місці і на 8-му у Європі. Європейські країни одна за одною скасовують комендантські години і пом'якшують коронавірусні обмеження, але такі послаблення подобаються не всім. Чим незадоволені європейці і яке воно життя без суворого карантину, розкаже Олена Абрамович. Тераси в барах та ресторанах уже працюють. Комендантську годину скасовано, проте виходити з дому без маски досі заборонено. Такі коронавірусні обмеження в Бельгії. І вони обурюють чималу кількість людей, особливо молодь. Чому б не дозволити ходити без масок на малолюдних вулицях та в парках? Бельгійці називають рішення влади абсурдними та виходять на протести. Якщо ми не протестуватимемо, ось так локдаун триватиме вічно. І маски залишаться назавжди. А це не те майбутнє, якого я прагну. Мене така перспектива геть не тішить. Насміх і критику викликало ще одне правило. Можна покликати кількох гостей до свого саду, але скористатися туалетом удома має право лише один із них. Або ж щодо великих домашніх вечірок. Їх дозволять із червня, проте лише за умови, що готувати і подавати їжу буде спеціально найнятий професіонал. Вони послаблюють певні обмеження, додаючи нові правила. Це щоразу відбувається з ремаркою «за умови що». Але ми завжди жили з вірусами, тож час навчитися жити із цим теж. Цю акцію протесту організували в брюссельському парку Буа-де-ля-Камбр. Там за останні півтора місяця вже двічі влаштовували гучні вечірки на понад 2 тисячі людей з порушенням карантинних вимог. Зазвичай поліція розганяла демонстрантів кийками та водометами. Та цього разу все закінчилось мирно. А от іспанська молодь не змогла нагулятись у вихідні без втручання поліції. Це був перший за півроку вікенд у Барселоні, коли вже не діяла комендантська година. Проте збиратися великими компаніями досі заборонено, тож правоохоронцям довелося про це нагадати. Ми зачистили людей в Ельборні. На набережні Льюіс Компаніс нарахували до 1000 осіб. Їх усіх розігнала регіональна поліція. Ще 2000 ми спровадили з пляшу. Частина з них не дотримувалась дистанції та інших вимог. За схожим сценарієм минула перша ніч після скасування комендантської години і в багатьох інших європейських містах. Коли після багатомісячної заборони дозволили виходити на вулицю вночі, молодь почала дозволяти собі решту вільностей – знімати маски та збиратися натовпами. Олена Абрамович, новини, Європейське бюро телеканалу «Інтер». У Великій Британії вже скасували більшість карантинних заборон. Після річної перерви відкрилися театри, британцям знову дозволили виїжджати за кордон у відпустку. Про перший день свободи у Лондоні розповість Світлана Чернецька. У Королівському балеті репетиції тривають повним ходом. Весь минулий рік театр був зачинений. І ось нарешті тут знову готуються приймати глядачів. Усі танцюристи двічі на тиждень здають тест на коронавірус. Приміщення часто провітрюють та прибирають. А під час вистави зала буде заповнена лише наполовину. Це були дуже дивні часи. Ми проводили репетиції в себе на кухнях та у вітальнях. Мій поштар проходив повз вікна і бачив усе це. Було доволі незвично.
До роботи повертається лише третина театрів Вест-Енду. Великі шоу, як от «Гамілтон» та «Попелюшка», чекають кінця червня, коли країна остаточно повернеться до звичного життя. Їхні вистави надто дорогі і не окуповуються, якщо зала не заповнена ущерть. Якщо подивитися на центральний Лондон і всі театри, які відкрилися з карантинними обмеженнями, то квитки розкуповують доволі швидко. Люди дуже скучили за театрами, тому готові на все. Так само британці засумували за вечерями в ресторанах та пивом у пабах, адже донині клієнтів обслуговували лише на терасах. Також серед коронавірусних послаблень – дозвіл на обійми. А ще можна приймати гостей удома, щоправда, не більше, ніж 6 осіб під одним дахом. Але чи не найочікуваніша – можливість відпочити за кордоном. Виїзд з країни без поважної причини ще напередодні карали чималим штрафом. Ми з нетерпінням чекаємо сонця і відпустки. Останні півроку були дуже важкими. Щоправда, планування подорожі виявилося справжнім жахіттям. Потрібно забронювати тести на коронавірус перед вильотом, під час відпочинку та після повернення. Це все дуже дорого. Решту коронавірусних обмежень влада планує скасувати 21 червня. Щоправда, цьому може завадити поширення індійського штаму коронавірусу, адже попередні дані вказують на те, що він легше передається і може охопити більше людей. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». США поділяться з іншими країнами 80 мільйонами доз протиковідної вакцини. Це будуть препарати від 4 виробників. Для їхнього розподілу Штати співпрацюватимуть із COVAX та іншими міжнародними організаціями, враховуватимуть епідситуацію і потреби держав. Президент Джо Байден відзначив, що США зобов'язалися надати у 5 більше вакцин, ніж пожертвувала будь-яка інша країна. Ми повинні допомагати боротися з хворобою у всьому світі, щоб залишитися в безпеці тут, вдома, і робити правильні речі, допомагаючи іншим людям. Це правильний вчинок, це розумний вчинок і сильний вчинок. Індія випустила ліки проти COVID-19. Препарат спільно розробляли Міністерство оборони і охорони здоров'я. Це порошок, який перед вживанням розводять водою. За словами виробників, нові ліки сприяють швидшому одужанню пацієнтів і знижують у них кисневу залежність. Після клінічних випробувань індійський регулятор схвалив препарат для екстреного використання. Армія Ізраїлю випустила по Лівану 20 ракет. Обстріляли місця, звідки намагалися вдарити по території єврейської держави. Напередодні ж Цахал продовжив атаки на об'єкти в секторі Гази. Зокрема, ліквідували ще одного з ватажків ісламського джихаду. Завдали удару по військово-морському підрозділу Хамасу та підземних тунелях. І прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу заявив, що Тель-Авів на цьому не зупиниться. Влада США схвалила продаж Ізраїлю високоточної зброї на 735 мільйонів доларів. Про це пише видання Washington Post. Американці продадуть Тель-Авіву, зокрема, комплекси обладнання, щоб завдавати прицільних авіаударів. Конгресменам про угоду повідомили ще на початку травня, до загострення між Ізраїлем і Палестиною. Утім, нині представники демократів висловлюють занепокоєння, адже американську зброю Ізраїль може використати для масштабної операції у секторі Гази. Південь України заливає дощами. У середмісті Одеси стався справжній потоп. Система водовідведення не впоралася з потоками, і автівки буквально плавали вулицями. На сьогодні грози прогнозують у столиці і багатьох інших регіонах України. А в Мелітополі напередодні за півтори години випала 10-денна норма опадів і пішов град. Втім, черешневі сади негода не пошкодила, і урожай прогнозують хороший. Ранній овоч, який з'являється одним із перших, містить унікальний склад вітамінів і доволі популярний серед прихильників здорового харчування. Спаржа завойовує позиції на столах українців. Чому варто купити цю вишукану городину, знає Марина Михайловська. Посеред поля рядки непримітних зелених стебел. Це аспарагус або ж спаржа. Урожай збирають щодня, обережно відміряють стебла. Ті, що досягли 24 сантиметрів завишки, зрізають спеціальним ножем. Іменно цей стебель, в принципі, в неї на ідеалі, да? Тому що він у міру толстий, в міру тонкий. 15 років тому Лариса завезла перші саджанці аспарагуса з Європи. Висадила трохи, щоб чоловік-швед міг ласувати улюбленим продуктом із власного городу. А тепер годують чи не всю країну. На полях вирощують
не лише популярну зелену, а й білу спаржу для гурманів. Підкапую, підрізаю і потихоньку винімаю. От, а остальное я закапую, щоб на следующий раз було. Делікатесні паростки ховають від світла, бо спаржа дуже швидко втрачає аристократичну блідість. Практически те же корневі, що і зелені, тільки із-за того, що ми садимо такі от весняні гряди, насипаємо как бы, землю на корні, вона прячеться в такі великі земляні домики і виявляється абсолютно білосніжною. Вирощування аспарагуса – справа кропітка. Розсади та обладнання дороговартісні, а врожай отримують лише на третій рік. Сезон спаржі – з квітня до червня. У цю пору час іде на хвилини. Одразу з поля її охолоджують, миють та сортують. Один час упущений времени – це один день уменьшення срока хранення даного продукту. Ось чому ціни на спаржу стартують від 150 гривень за кілограм. Страви з аспарагусом давно в меню найкращих ресторанів. Появи вітамінного овочу навесні чекають і звичайні домогосподині. Його їдять сирим, смажать, запікають і навіть готують десерти. Такі вітаміни, як А, С, Е, цинк, фосфор, калій, кальцій. Клітчатка допомагає нашому желудочно-кишечному тракту працювати нормально і також для роботи нашого серця і профілактика проти онкозаболівань. Насправді спаржа для українців страва не нова. Її вирощували та вживали ще козаки, а називали овоч шпарага. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини телеканал Інтер. Херсонська область. Головний пісенний конкурс Старого світу «Євробачення» сьогодні стартує в Роттердамі. Увечері відбудеться перший півфінал. Виступить на євросцені і український гурт «Гоей» із піснею «Шум». Ця композиція, за прогнозами букмекерів, входить у десятку найкращих. Нагадаю, «Євробачення» повертається після річної перерви. 2020-го змагання скасували через пандемію. Нині шоу проводять за суворими карантинними правилами. Музикантів тестують на ковід що два дні. З конкурентами спілкуватися не дозволяють. Переможців конкурсу оголосять 22 травня. Дім королеви детективу Агати Крісті виставили на продаж у Великій Британії. Це маєток у графстві Оксфордшир. У ньому письменниця із чоловіком оселилися 1934 року і жили до самої смерті Крісті. У триповерховому будинку 5 спалень, 4 ванни і робочий кабінет, а також бібліотека. Ця оселя стала прототипом резиденції Міс Марпл, славнозвісної героїні детективів Агати Крісті. Саме тут письменниця працювала над романами про Іркюля Пуаро. Майбутньому власникові доведеться викласти майже 4 мільйони доларів. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску «Опівдня». А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.